складний для нас час, ми маємо пам'ятати, що сидячи вдома, ми рятуємо цілий світ. Це время дано нам не просто так. Це час для кожного чоловіка нарешті збудувати свій власний будинок. Час вивчати іноземні мови. Це час нарешті зайнятися йогою. Час написати свою найкращу картину. Час приділити увагу навчанню. Це время навчитися готувати. Час спробувати балет. Ідемо. Ми добре підготувались на карантині, аби дивувати вас прекрасним виконанням і надзвичайними хітами. Вам, в свою чергу, відправляю цей пшик і шлю здоров'я. До зустрічі! Бережімо себе і близьких. Залишайся вдома. Подбай про себе та своїх рідних. Допоможи побороти пандемію в нашій країні. Залишайся вдома. Пандемія – це не время для егоїзму. Залишайся вдома та дивись голос. Весна обов'язково побіжить. Залишайся вдома. Фармадол – таблетки від головного болю.